Даємо 5 всім каналам ТВ5 та вітаємо всіх глядачів на святковому марафоні, що присвячений дню народження комбінату «Запоріжсталь». Постарались для вас зробити сьогодні праздник, правда, він в такому необычному форматі. Рана, Лена. Ти вночі назвав мене Лена. А я не Лена. Сьогодні ми нагороджуємо найкращих працівників, які більшу частину свого професійного життя віддали комбінату «Запоріжсталь». Продовжуйте бути такими щиросердечними, так само сильно любити свою справу і людей навколо. Сьогодні найкращий концерт саме в нашому ефірі. Радостно.